Дмитро, дивіться, ми, ну, ясна річ, почали ранок з того, що ми отримали повідомлення про те, що Медведєв вилетів вже з Пекіна. Вони постфактум повідомили нам про те, що вони зустрічалися з Сі Цзіньпінем. Ясна річ, що все це відбувається на тлі того, що ми в такому пожежному фактично режимі в п'ятницю Україна схвалила візит, фактично вони узгодили візит Зеленського до Байдена. І все це відбувається в одні і ті самі дні. І здається, що вся, і вісь зла, і вісь допомоги Україні, воно, типу, відкрилося, і відкрилися карти перемовин в такі дуже ключові критичні дні для нас зараз. Хочеться вашого бачення китайського вояжу, двійника, або, як Нік Фельдман каже, аватара Путіна. Хочеться почати з цього. Як ви за цим стежили, що ви побачили там в повідомленнях між рядків, ваше розуміння цього? Візит дійсно несподіваний. Я трошки слухав вашу дискусію до початку ефіра, і от було запитання з приводу того, як це так, що Сі Цзіньпін, керівник держави, зустрічається з Медведєвим, який займає там пост заступника, секретаря чогось, і так далі. Тобто невідповідність за рангами. Насправді вони зустрічались не як чільники держав, а зустрічались як по партійній лінії, скажімо так. Тому що Сі Цзіньпін одночасно є керівником комуністичної партії Китаю, а Дмитро Медведєв очолює Єдину Росію. Отже, підставою для таких розмов могла бути якраз оця партійна співпраця. Ну і тут дуже важливо, що Китай просуває свою нову ідеологію, яку він обґрунтував, в тому числі через промову свого керівника на останніх найбільших там публічних виступах його, зокрема під час 20-го з'їзду. І, по суті, Китай пропонує своє бачення світу, свою ідеологію для всіх інших країн. Скажімо, просування такої ідеології якраз могло бути предметом переговорів між, або не предметом, скажімо, а стартовою точкою для переговорів між керівниками двох цих, вірніше, між цими двома, я не знаю, політиками, да, можна так сказати, тому що статус у них різний. Двома тоталітарними функціонерами. Да, і в чому суть ідеології? Суть ідеології в тому, що Китай пропонує щось інше, альтернативне в порівнянні з Сполученими Штатами. Тобто це не демократія, це концепція спільноти єдиної долі людства. Що це таке, чітко сказати, достатньо важко. Загалом це такий китайський підхід пропонувати не конкретні цінності, не конкретні правила, не конкретні там програми і проекти, а пропонувати деяку рамку, всередині якої можна вбудовувати що завгодно. Тобто кожен може прийти в таку рамку зі своїми ініціативами, зі своїми принципами, правилами, цінностями і так далі. І казати, що так, він також має причетність до цієї ініціативи, яку пропонує Китай. А далі вбудовуватися і починати, скажімо, рухатися до якоїсь третьої цілі, яка буде спільною для всіх учасників такої рамки. Це такий китайський підхід до формування, скажімо, міжнародних відносин. Я можу продовжувати, але на мене. Дивіться, у мене є питання, бо я з формальної точки зору, ви абсолютно праві. Да, Китай просуває таку ідеологію, да, Китай там то, Китай сьо. І надзвичайно важко зрозуміти, що Китай взагалі має під цим на увазі, тому що цінності нема, принципи носять завжди у Китаї подвійний характер подвійного дна, тому що ми знаємо, що економічні важелі все ж таки Китай використовує як політичні, з політичною метою. З воєнною навіть. І з воєнною, і так далі. Тобто експансія, вона надзвичайно агресивна, поза всіми особливостями. Отже, тут до питання, що це може означати геть інше. Що під сукном, що взагалі це може бути, тому що я ніколи не повірю в те, що це всерйоз Сі Цзіньпінь зустрічається з Медведєвим там второї ноги сьомого пальця, баянщик какой-то, прапорщик, да, там дінщик Путіна, там фактично, да, його тіло Путіна, в яке він переселяється, коли йому треба побути не президентом, а прем'єр-міністром. От я ніколи не повірю в те, що Сі Цзіньпінь це робить з якоюсь такою ідеологічною метою. Я б радше пов'язував, наприклад, із закликом, наприклад, Штайнмаєра. Коли Штайнмаєр там вчора сказав,
ну, позавчора фактично, да, він заявив про те, що він закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіня використати свій вплив на Росію, щоб переконати президента країни Путіна припинити війни проти України. І подякував Сі Цзіньпіну за чітке несприйняття ядерної погрози, тобто використання ядерного шантажу. І я так бачив би, що ну, можна було б стверджувати про те, що Сі Цзіньпінь робить або формальний крок для того, аби нібито продемонструвати, що ну, типу, ось мій вплив, ось моя партійна лінія, ось я можу покликати Медведєва і сказати йому своє бачення, так сказати, цього питання. Або взагалі це як ляпас, символічний ляпас Путіну, що Сі Цзіньпінь не з ним буде зустрічатися, що він надзвичайно токсичний навіть для Сі Цзіньпіня. І про це насправді оці якби теревенькі між Путіним склалися і Лукашенка, про токсичність їх обох, що вони настільки токсичні, Путін настільки токсичний, що Сі Цзіньпінь навіть не може з ним зустрічатися. І він для того, аби якимось чином артикулювати свої сигнали, він використовує аватара Путіна в якості Медведєва, що дуже тішить Медведєва, ми бачимо, як у нього просто він задоволений своїм ну, або, своєю роллю. Вибач, ну або, да, або Путін засилає гонця з якоюсь ну, негайною там, пропозицією, що Путін яка, ну дай я закінчу, ну, халера пся крев. Або він засилає гонця для того, щоб ну, якусь вирішити дуже важливу тактичну для них історію, на тлі того, що ми отримуємо патріоти вже зараз, а вони не можуть відповісти, або хочуть отримати санкцію Китаю на те, щоб використати ядерну зброю. Да? От ми розуміємо, що все інтенсивно. Коротше, давайте про зараз і тут. Проаналітикуємо да? Просто. Давайте, що під сукном, давай, що це може означати реально? Дивіться, раптові візити для Китаю – це не формат. Такого не буває. Тобто це планувалося. А це означає, що це не прив'язано з поїздки, до поїздки Зеленського в Вашингтон. Це раз. Друге, Шольц. Справа в тому, що Китай робив ту саму заяву, яку, на яку, скажімо, посилається Шольц ще в березні місяці. Тобто він казав, що він за те, щоб конфлікт вирішувався дипломатичним шляхом і готовий бути посередником. При тому, що він готовий бути посередником, Китай нічого не зробив і не зробить. Чому він не зробить? Тому що він реалізує власну адженду. Його не цікавить, скажімо так, бути підпорядкованим західному порядку денному, західному баченню ситуації. Він працює на свій власний імідж, і цей імідж він формує навіть не в нашому регіоні, а він його формує в Південно-Східній Азії. Йому важливо продемонструвати дистанційованість від конфлікту, йому важливо переконати інші середні і малі країни в цих регіонах, які для нього важливі, тому що от модель Китаю, побудови міжнародних відносин, коли країна не приймає участі в інших конфліктах, дистанціюється від втручання внутрішні справи, коли вона, скажімо, намагається все вирішувати шляхом діалогу, а не військового протистояння. Це та модель, яка є правильною, і яку Китай хотів би, щоб інші країни також наслідували. От. І для нього реалізувати ось цей, свою позицію, принципово і найбільш важливо в порівнянні з іншими всіми варіантами. Якщо Шольц закликає до мирних переговорів, у відповідь Китай дає стандартне твердження, яке в тій чи іншій варіації повторюється вже всі ці 300 днів, про те, що ця війна шкідлива для всіх, вона не потрібна ні Росії, ні Україні, і сторони мають вирішувати її дипломатичним шляхом. Але при цьому більше додаткових кроків з підштовхування тієї ж Росії до переговорів Китай не робив і не робитиме.